Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Свобода пересування громадян та гарантія виконання досягнутих угод. У Брюсселі пройшов черговий раунд консультацій у форматі 5+2. Черга до дитячих садків столиці зменшилась ще на 100 місць. Сьогодні відчинив двері після відновлення 28-й дошкільний заклад. Сучасні композиції на класичних інструментах в школі імені Чайковського відзначили Міжнародний день музики. Кишинів обіцяє не штрафувати придністровців за відсутність виду на проживання в Молдові. Свобода пересування та гарантії виконання сторонами раніше прийнятих угод стали головними темами зустрічі у форматі 5+2. Четвертий у цьому році раунд консультацій пройшов у Брюсселі. Вільне пересування і нові міграційні правила, які Молдова збирається ввести найближчим часом, цим питанням у Брюсселі приділили найбільше уваги. У Тирасполі вважають, що нововведення обернуться новими бар'єрами для придністровців. Молдавська сторона обіцяє, що не буде запроваджувати нові обмеження і навіть зніме існуючі, а саме вимогу щодо виду на проживання для громадян Росії і України, які мешкають у Придністров'ї. Це означає, що жителі Придністров'я, які мають паспорти Росії, України та інших країн, матимуть змогу вільно пересуватися через кордон, тобто зможуть користуватися аеропортом, розташованим у Кишиневі, поїздами, що рухаються через північ Молдови, і вільно переміщатися автотранспортом. Ми вже подали до парламенту поправки до деяких нормативних актів, згідно з якими буде виключена адміністративна відповідальність, що існувала досі для громадян, які проживають у Придністров'ї, при виїзді через прикордонні пункти, контрольовані молдавською владою. Втім, зміни, що готуються до законодавства, ще має затвердити молдавський парламент. У той же час придністровська сторона звернула увагу на роботу мобільних груп прикордонної поліції Молдови. Вони можуть порушити існуючий в зоні безпеки баланс сил, що призведе до нагнітання напруженості. Цю тему найближчим часом обговорять робочі групи. Говорили в Брюсселі і про демонтаж канатної дороги між Рибницею і Різіною. Ми отримали сьогодні офіційну заяву від російського представника в переговорах про те, що Росія бере на себе зобов'язання з виконання усіх необхідних робіт для демонтажу цієї дороги. Це хороша новина, на яку всі учасники формату 5+2 очікували. У бельгійській столиці також обговорили питання екології, зокрема проблему очищення русла Дністра і тему гарантій переговорного процесу. Наступний, заключний у цьому році раунд консультацій у форматі 5+2 пройде наприкінці листопада в Києві. У столичного 28-го дитячого садка тепер є новий корпус і ще 100 малят відвідуватимуть цей дошкільний заклад. Це стало можливим завдяки гуманітарній допомозі Росії, отриманої урядом Придністров'я у грудні минулого року. Всього з початку 2013 року в Тирасполі з'явилось 675 нових місць у дитсадках. Відповідальна справа для наймолодших – разом з дорослими перерізати червону стрічку. Відтепер дитсадок номер 28 має ще один корпус. Сюди ходитимуть 100 малюків. Окрім капітального ремонту приміщення, для малюків збудували новий ігровий майданчик. Усі роботи виконані коштом гуманітарної допомоги Російської Федерації. Вітаю усіх вас з відкриттям чергового дитячого закладу. Ми вдячні Росії, яка нас підтримує у цьому напрямку, і всім, хто виконував ці роботи. Ми бачимо, наскільки ефективно реалізували ці гроші. Для більшості з цих дітлахів 28-й дитсадок – перший у житті, тому вони ще не зовсім звикли до вихователів і нових просторих кімнат. Зате батьки всім дуже задоволені. Наша дитина не хотіла йти до дитсадка, але сьогодні вже не можемо забрати звідси. Він задоволений, все дуже гарно, і ми цьому раді. Щодня ведеться прийом дітей. Усім батькам приділяється достатньо часу, бо це оформлення документів, екскурсія приміщеннями, бо кожен з батьків цікавиться, де буде виховуватися його дитина, в яких умовах перебуватиме, які педагоги-спеціалісти будуть з нею працювати. Дитяче питання сьогодні пріоритетне для державної влади. До кінця року у Тирасполі буде відкрито після реконструкції ще один дошкільний заклад – номер 32 у Кіровському мікрорайоні. Розрахований він на 120 малюків.
Завдання, поставлене главою республіки, забезпечити місцями у дитсадках всіх дітей у столиці вже виконано. Ще минулого року в травні на черзі у Тирасполі на отримання місць було 3 тисячі дітей. Сьогодні черги немає. Є деяке перевищення наповнюваності в групах раннього дитячого віку. Але будівництво нових дитячих садків зніме цю проблему. Свій внесок у відновлення садка зробила і влада міста. Коштом держадміністрації для малюків було придбано іграшки, розвиваючі ігри, а для педагогів – методичні посібники. Педагоги у неділю відзначатимуть своє професійне свято. Випадкових людей на цій складній, але шляхетній освітянській ниві ніколи не було. Цей фах обирають лише за покликанням, і навіть писати його хочеться з великої літери. Віддати вчителюванню півстоліття – це вже подвиг. У Рибницькому районі таких 4 педагогів, і вони досі продовжують дарувати своє душевне тепло дітям. З 15 років Марія Васильівна працювала піонер-вожатою в школі. За прикладом матері вступила до педінституту в Казахстані. А вже з 1967 року вона – вчитель фізики. Мені дуже подобалося працювати в школі. Мама там працювала, і я тепер. Ми лягали з дзвінком і вставали з дзвінком. Жінка зізнається, що 50 років роботи з учнями пролетіли як один день. За цей час вона вивчила не одне покоління. Багато хто з її випускників пішов стежкою улюбленої вчительки. Я хочу сказати, що я дійсно щаслива людина. Мені завжди щастило на дітей. Завжди щастило. Тому всі випуски мої були улюблені. Марія Васильівна стала для своїх вихованців не просто вчителем, а й духовним наставником. Всі учні пам'ятають її і часто відвідують. І сьогодні, через 25 років, її прийшла привітати колишня учениця. Зараз успішна і молода жінка, а колись замкнута і невпевнена в собі через заїкання дівчинка Іра. Вчителька фізики змінила все її життя, навчила добре говорити і ставитися до людей зовсім по-іншому. Після уроку викликала і заставляла мене співати пройдену тему. Після уроків викликала і змушувала мене співати пройдену тему. І уявляєте, я коли розповідала, це маячня співаючого учня, потрібно було мати шалене терпіння, щоб все це вислухати. Як і всі ці роки, Марія Васильівна віддає своїм учням усе серце. Скромна і доброзичлива, вона завжди говорить тихим голосом, але при цьому на уроках тиша. Такий нелегкий предмет, як фізику, вчитель пояснює легко і зрозуміло. Марія Васильівна – це чудовий педагог, який дає найбільше знання, яка пояснює приголомшливо. Діти її дуже люблять і поважають. Вона може пояснювати це до тих пір, поки ти не зрозумієш. Результат роботи педагога – призові місця на олімпіадах і наукових конференціях. І найголовніше – уважні і люблячі дитячі очі. Марія Васильівна Цуркан, Євгенія Артемівна Туранська, Валентина Іванівна Азарова та Валентина Миколаївна Гусєва – це золотий фонд системи освіти, приклад вірності вчительському обов'язку. Поки є такі вчителі, можна бути спокійними за майбутнє підростаючого покоління. Продовжимо випуск. Водопровід є, води немає. Протягом тривалого часу мешканці села Струнці Рибницького району зазнавали труднощів із водопостачанням. Збудований всередині минулого століття водогін постійно давав збої. Цього року село увійшло до програми реконструкції мереж водопостачання. Зараз тут ведуться відновлювальні роботи. Вода в будинках селян з'явиться вже незабаром. Зараз у селі ведуться земляні роботи і укладання труб. Місцевість тут гориста, непроста, але досвідчені працівники обіцяють все зробити в строк. Незважаючи на те, що програму було розпочато в серпні, сьогодні роботи ведуться, все буде виконано в строк. Всього потрібно прокласти 850 метрів водопроводу. Окрім того, встановити нові насоси та налагодити роботу нової насосної станції. Жителі села дуже раді, що дійсно в цьому році є відчутні результати цієї роботи. За словами місцевих жителів, останнім часом вода в кранах була лише кілька годин в день. Багато людей, особливо літніх, не завжди встигали запастися нею. І прати не було чим, і посуд мити, і городи поливати. Ну що там казати, вода потрібна завжди, як без неї. Прикро, що в селі дуже багато джерел, а ми без води. На реконструкцію водопостачання в селах Рибницького району було виділено близько 2,5 мільйонів рублів. Роботи, заплановані на цей рік, виконані вже на 90%. Інші українські новини у традиційному відеоогляді.
Києв узгодив митні питання з Європейським Союзом для підписання угоди про асоціацію. Митний тариф на всі товари відповідає вимогам СОТ. Крім того, в Україні й далі будуть спрощувати митні процедури та оснащувати митниці автоматизованими системами контролю. Це унеможливить корупцію та покращить умови для імпортерів. У свою чергу представники Євросоюзу запевняють, після підписання угоди в ЄС не лише побільшує закордонних товарів на українських полицях, український крам з'явиться на прилавках європейських магазинів. Після підписання угоди про асоціацію Україна почне перебудовувати свою економіку під європейські стандарти. За словами глави уряду, цей процес непростий. Найскладніше – адаптувати норми технічного врегулювання і технічний регламент. На це потрібно приблизно 160 мільйонів євро і років 10 перехідного періоду. Ціна на російський газ для України знову зросте – до 410 доларів за тисячу кубометрів. Приблизно такою вона буде у четвертому кварталі поточного року, повідомив міністр енергетики. При цьому зазначив, прогнозована цифра не остаточна і нагадав, що Україна активно співпрацює з міжнародними компаніями і дедалі активніше нарощує обсяги власного видобутку енергоресурсів. Вже найближчим часом вдасться отримати додаткових 25-30 мільярдів кубометрів газу на рік. На залізничні поїздки з пересадкою тепер можна купувати єдиний квиток. «Укрзалізниця» запровадила новий варіант. Із жовтня будуть оформлювати проїзний документ із однією пересадкою на одному бланку. Завдяки такій новації пасажир заощадить гроші, запевняють у прес-службі компанії. Білетний касир лише має узгодити з пасажиром інтервал між прибуттям та відправленням зі станції. Крім того, дозволяється пересадка на інший потяг впродовж 10 днів. Ліки для душі, універсальна мова людства, крила для уяви – все це про музику. Вона не має кордонів, не знає національних і релігійних перешкод. Перший день жовтня у всьому світі відзначають Міжнародний день музики. Святкували його вчора і у столичній дитячій музичній школі імені Петра Чайковського. Побувала на концерті Влада Вдовіченко. Духові, клавішні і ударні. Сьогодні на концерті можна було почути всю палітру музичних інструментів. Найменшому виступаючому 7 років, найстарші вже давно закінчили школу. Участь випускників у святкуванні Дня музики вже стала доброю традицією. Щороку наша школа проводить концерт до Всесвітнього дня музики. Ми не можемо залишити без уваги цю подію, тому що музика – це всесвітня мова, яка не вимагає перекладу. Слухачі насолоджувалися гітарними переборами, співом скрипок і плачем саксофону. Вихованці школи виконували не лише класичні твори, які увійшли до світової музичної скарбниці, а й більш сучасні композиції. Одну з них, пісню гурту «Бітлз Вандерласт», грали зірки вечору – Іван і Анастасія. Ваня і Настя все роблять разом. Навчаються в одному класі в школі, репетирують, виступають. І інтерв'ю теж дають разом. Охоче розповідають, як їм прийшла ідея створення дуету. Я закінчила музичну школу, а Ваня тільки пішов до неї. Перший рік він якось сам займався, але потім почав показувати різні прийоми, яким він навчився. І я кажу, давай грати разом. І Ваня такий теж, давай. Обоє підхопили цю дуже добру ідею. І ось що у нас вийшло. Настю у музичну школу привела мати, Ваня прийшов сам. Каже, думка про навчання грі на барабанах просто ніби з космосу надійшла. Юні музиканти прийшли в світ звуків різними шляхами, але для кожного з них музика – це дещо особливе. Це широкий масштаб, це розслаблення. Коли я слухаю музику, мені хочеться танцювати під неї або співати. Ні, співати навіть більше. Музика – це задоволення. Я, коли починав грати на барабанах, думав, що мені це швидко набридне, як будь-яке навчання. Але ні, зараз, слухаючи музику, я починаю розбиратися у ній. У мене в душі буря емоцій, і коли я граю, я намагаюся повністю віддаватися цій музиці, тому що вона тепер для мене все. Іван і Анастасія поки що не знають, чи буде їх майбутнє пов'язане з виступами на сцені. Але грати на концертах, таких як цей, до Дня музики, їм надзвичайно подобається.
До України прийшов перший сніг, а в Карпати – справжня зима. За ніч снігу там намело стільки, що місцеві збираються достроково відкривати гірськолижний сезон. За прогнозами синоптиків, погода в цьому сприятиме. У горах буде морозно і стовпчики термометрів спустяться до -6. Сніжило також у Києві, Луганську та Дніпропетровську. Якою ж буде погода завтра в нашій республіці, дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, 5 жовтня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 2-4 градуси тепла, в день 9-11 вище нуля, на ґрунті заморозки до -2. У столиці вночі 3-5, в день 10-12 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми. І це все. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!